Здоровий спосіб життя стає доступнішим. Компанія «Лев Девелопмент» відкрила точку оренди велосипедів «Байкнау» прямісінько біля офісу продажів нерухомості. Скористатись двоколісним транспортом можуть усі охочі. Зробити це можна усього у два кліки. Навколо житлового комплексу «Парк Феофанія» є місця для купання, які набагато цікавіше досліджувати велосипедом. Які ще сучасні тренди впроваджує «Лев Девелопмент» – подробиці далі. На території житлового комплексу «Life Story» від «Лев Девелопмент», що активно будується у Голосіївському районі столиці, відкрили точку оренди велосипедів. Кияни, які хочуть придбати тут житло, такою ініціативою задоволені. Класно придумали про велосипеди. Можна приїхати погуляти, не просто погуляти ногами, а прокатитися вокруг, посмотреть на стройку, на своє будущее приобретение, ознакомиться з ближайшим районом. Очень класно. Спасибо. Точка оренди велосипедів «Байкнау» біля офісу продажів стала першою у Голосіївському районі. «Байкнау» – це сервіс оренди велосипедів, який з'явився в Києві кілька років тому. Компанія підтримала цю ініціативу і запропонувала, щоб одна з точок була розташована поруч з відділом продажу. Ба більше, «Лев Девелопмент» шукає шляхи активної співпраці з містом. Останні роки нам диктують те, що все більша кількість людей звертає увагу на здоровий спосіб життя і фактично одну з таких філософій ми заклали в будівництво нашого комплексу. Тобто це здоровий спосіб життя. І не тільки деклараціями, а й діями ми хочемо це все підтверджувати. Тому безпосередньо розпочали ми з сервісу оренди велосипедів. Двоколісним транспортом можуть скористатися усі охочі. Для цього потрібно зробити кілька простих дій. Завантажити застосунок, відсканувати QR-код і тоді можна рушати. Навколо житлового комплексу – парк Феофанія. Є місця для купання, які набагато цікавіше досліджувати велосипедом. Також незабаром будуть розроблені нові маршрути. Це в першу чергу лягає в філософію розвитку житлового комплексу і міста в цілому. Тобто також ми розуміємо, що наші покупці, клієнти, які до нас приходять, для них близька ця ідеологія, близька ідеологія здорового способу життя, розумного споживання. Компанія «Лев Девелопмент» слідкує не тільки за спортивними трендами, а й дбає про комфорт домашніх улюбленців, інвесторів житлового комплексу та жителів навколишніх будинків. Біля входу у відділ продажів розмістили спеціальні поїлки з водою для тварин. Дуже приємно, що подумали не только о людях, но и о наших братьях меньших, поставили поилочки. Сейчас такую погоду это очень важно. Представники «Лев Девелопмент» переконані, що слідкувати за трендами дуже важливо, проте ще важливіше дбати про комфорт кожного жителя, як житлового комплексу, так і міста. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».